Понад півсотні безпритульних собак утримує сумчанин Василій Воронін. Для них облаштував будки, закупив їжу. На цьому місці собаки мешкають з квітня. Притулку довелось змінити місце після російських обстрілів Сум. Частина тварин безпритульних переїхала з вулиці Спартака, де, ви знаєте, були прильоти авіабомб. Частина переїхала тих, які жили, і ними так само опікувались волонтери біля Сіверного промвузла. Жодних благодійних зборів на утримання тварин ніколи не оголошував, говорить Василь. Годують чотирилапих разом із волонтерами за власні гроші. Волонтери молодці, вони готові останні гроші виділити на те, щоб приготувати якусь кашу. Всі собаки, яким надав прихисток Василь, стерилізовані та вакциновані. Деякі живуть у притулку кілька років, інших забирає до себе люди. Про тих, хто залишився, піклуються волонтерки. Два рази на тиждень я тут. Ліна Сумська волонтерить більше 10 років. У прихистку доглядає тварин разом із ще двома жінками. У нас є поділений графік по дням. І приходимо, прибираємо, годуємо. Люди думають, що тут є якась розрахунок, якась оплата. Ні. Це тільки на волонтерських засадах, коли є вільний час, коли є відповідальність. Щоб вирішити проблему безпритульних тварин, потрібно перш за все контролювати їхню чисельність, говорить чоловік, а вже після – шукати їм власників. Стерилізація, кастрація, реєстрація, ну і податок. Тоді ми доб'ємося тої регуляції чисельності, про яку кажуть усі. Тоді в цьому притулку, я думаю, буде бігати 2-3 тваринки, які з тих чи інших причин мають, як то кажуть, скверний характер, як там у нас Джек, який любить всіх тягати за штани. Притулки, вважає зоозахисник, потрібні лише для тимчасового утримання тварин. Я не бачу по місті жодної реклами заохочувальної, скажімо так, до стерилізації, до кастрації. Бачу виключно рекламу «Візьми з притулку». Ми приходимо знов до притулків, до створення якихось там підприємств незрозумілих, комунальних, які мають там бюджети незрозумілі. І все, що вони роблять, вони мають якийсь притулок. І зранку до вечора кормлять собак. У власному будинку Василь разом із дружиною утримує півтора десятки колишніх безпритульних тварин. Всі чотирилапі також стерилізовані. Стерилізувати собак разом із волонтерами почав 8 років тому, згадує чоловік. Це був такий зоозахисний фронт, скажімо так. Ми щодня десь кудись їхали, десь стерилізували. Це дало ефект виключно завдяки волонтерам, виключно завдяки тим людям, які частину грошей, які заробляють десь на підприємствах, вони готові витратити на дуже добру справу. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.